Жі-знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray. 25% в аптеках «Подорожник», «Бам» та «Ощад». Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Ну, але починаємо ми, насправді, не з футболу. Справа в тому, що відбувся бій за титул чемпіона світу з боксу за версією IBF. Чому так сталося? Ніби наш Олександр Усик абсолютний чемпіон, але вакантним був титул чемпіона світу за версією IBF. Справа в тому, що Усик, вигравши всі двобої, вигравши всі пояси, вигравши у Тайсона Ф'юрі, став абсолютним чемпіоном, але в нього в контракті прописаний матч-реванш. А потрібно було захищати титул чемпіона IBF. Як наслідок, він відмовився від титулу на користь Даніеля Дюбуа. І таким чином, після вже бою з матчу-реваншу з Тайсоном Ф'юрі, я думаю, що він захоче, знову ж таки, битися для того, щоб об'єднати всі пояса. Ну і оцей вакантний титул розіграли між собою Даніель Дюбуа та Ентоні Джошуа. І цей бій відбувся у Лондоні на стадіоні Вемблі. І саме туди їхав Олександр Усик, коли його затримали в Кракові польські прикордонники. І саме там Олександр Усик разом, до речі, з Тайсоном Ф'юрі стежив за тим, як Даніель Дюбуа у 5-му раунді нокаутував Ентоні Джошуа. І це було абсолютною несподіванкою для нашого українського боксера. Давайте послухаємо, що він сказав. Я очікував, що Ентоні переможе. Це бокс. Для мене це було несподівано. Ну, а я нагадаю, що в грудні Олександр Усик у бої-реванші буде змагатися з Тайсоном Ф'юрі, і ми, безперечно, будемо всіх болівати за українця і будемо бажати йому величезної допомоги. А от Тайсон Ф'юрі дуже емоційно прокоментував перемогу Даніеля Дюбуа. Він сказав, що це фантастична робота, а сам він планує, цитую, битися з бісовим кроликом Усиком, а після цього битися з Дюбуа. Такий мій план. Ну, от такі от, бачиш, Руслане, такі от, я би сказав, ну, хоче шапками закидати він нашого українського спортсмена, але я думаю, що в нього це не вийде. Він таке саме говорив і перед першим боєм. Потім нагримали йому по голові, і він розплачений, поїхав далі. Розплакався і поїхав далі. Ну, а далі у нас будемо говорити вже про футзал. Збірна України з футзалу, яка зараз виступає на чемпіонаті світу, який проходить в Узбекистані, зіграла свій третій і останній поєдинок групового раунду. Команда, яку тренує Косенко, головний тренер Олександр Косенко, в минулому так само блискучий футзаліст, пройшла до наступного раунду змагань. У першому матчі команда поступилася збірній Аргентини з рахунком 1-7, потім вона перемогла команду Анголи і в останньому турі перемогла збірну Афганістану з рахунком 4-1. Наші футзалісти показали дуже хороший, яскравий матч, і як наслідок вони пробилися до 1/8 фіналу чемпіонату світу. Тепер у чвертьфіналі завтра будемо вболівати за збірну України і за підопічних Олександра Косенка. Ну і кого б ви думали, будуть номінувати на звання найкращої легкоатлетки світу? Звичайно ж, Ярославу Магучіх. Звичайно ж, Ярослава Магучіх, тому що вона, насправді, видала фантастичний сезон. Вона виграла все, що можна, виграла Олімпійські ігри, а найголовніше те, що вона встановила новий світовий рекорд. І ми це всі пам'ятаємо. Це 2:10. І вона побила рекорд, який був багато-багато років. І там з 80-х років побила рекорд болгарської стрибунки Костадінової. І, звичайно, що вона претендує на те, щоб бути найкращою легкоатлеткою світу. Я думаю, що сумнівів в тому немає, що вона нею і стане. І вже зараз можна підтримати в онлайн-голосуванні на сайті Європейської легкоатлетичної асоціації. Нагадаю, наша Ярослава цьогоріч, знову ж таки, побила світовий рекорд. А це відбувається не кожен день і навіть не кожного року. А тим більше у стрибках у висоту. Тому вболіваємо за нашу Ясю і будемо сподіватися, що вона стане найкращою легкоатлеткою світу. Курйоз стався на Формулі-1. Розповідаю вам і розповідаю так само глядачам. Гігантська ящерка виповзла на змагальну трасу під час перегонів у Сінгапурі. Уявіть собі, я такого собі ще не бачив. І як наслідок, маршали у цієї траси, які стежать за тим, щоб був безпечним рух, вони змушені були зупинити, тому що не знали, що робити. Ну це такий, знаєш, як довгий такий великий поліцейський на дорозі стояв, лежачий. Знаєш, такий, що треба було перестрибувати. Ну і тим більше, що потрібно було все-таки берегти здоров'я цієї ящерки. Як наслідок, наслідок було зупинено, ящірку було випроводжено. Подивись, як вони її ганяють. Воно що втікає? Вона така, я тобі хочу сказати, що вона, ну, та, я, ну, в кращих традиціях від Міхаеля Шумахера рухається вона по формулі, по трасі. І як наслідок, після того, як вона вже залишила оцю трасу, продовжилися змагання, тому такі от деколи казуси бувають дуже-дуже цікаві. Мені цікаво, просто вона купляла квиток, щоб продертися. Ну, Циганик, ти ще й з ящерками не говорив в своєму житті. Універсальний ти наш. Слухай, Ігор, я хотів би, щоб ми зараз показали світлину. Колись одного з найтитулованіших футболістів України в складі Шахтаря, і чемпіонство отримували, кубки різні і так далі. Носив і стрічку на голові жовто-блакитну, так, і загортався український стяг. Подивіться на нього. Це Тимощук, так? Це Анатолій Тимощук. Ось це колись нормальна людина. А тепер не дуже нормальна, бо виявився перевертим. По-іншому не скажеш. Пішов в Росію жити там, працювати на Росію в якомусь пітерському «Зеніті». І зараз покажіть, що зараз він робить. Зараз він збирає гроші на російську окупаційну армію, яка приходить вбивати українців. Як ти пояснюєш таке... метаморфоза з людини чи як? Ну, ти знаєш, Русь, для мене це величезна проблема, тому що я знаю Тимощука дуже добре і особисто знав, тому що ми не спілкуємося вже, ну, там, дуже давно, і не спілкуємося ми десь 2018 року, тому що свого часу, коли він закінчив кар'єру, йому запропонували посаду Федерації футболу України, він дуже хотів, він розказував, ці синьо-жовті стрічки, ці синьо-жовті капітанські пов'язки, і як наслідок він потім відмовився, поїхав в «Зеніт», і з ним відрубали взагалі всі стосунки. Всі українські футболісти його послали якомога далі. Для мене це біда, тому що я знаю його родину, я знаю його особисто, і, ну, мені соромно, чесно кажучи, що я взагалі знав цю людину. От так я можу відповісти. Я більше не знаю, що сказати. Ну, дійсно, що немає, що їй більше сказати, окрім тих спогадів, які були. Давайте ви про гарне щось розповідайте, а не про зрадників і перевертнів. Всього вам найкращого, гарного вам ефіру. Спасибі. Циганик, любимо. Дякую.